Дякую, Яно. Отже, на часі новини для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Росіяни не припиняють бити по мирному населенню Донеччини, бо на полі бою не мають жодних успіхів, повідомляють у Генеральному штабі. Найгарячіше – наразі під Бахмутом та Авдіївкою. Окупанти гацять по містах з усього наявного озброєння. За добу російські окупанти вбили 4 людини, ще 9 поранено. На Східному фронті перебуває наш спеціальний кореспондент Владислав Круглов. Владиславе, вітаю, розкажіть нам, яка там зараз ситуація? Вітаю, Петре. Рашисти безупинно намагаються досягти бодай якихось успіхів на полі бою на Східному фронті. Натомість наші військові не дають окупантам просуватися уперед. Як повідомляє Генштаб, протягом доби ЗСУ відбили 11 ворожих атак. Натомість, не маючи жодних перемог на полі бою, російські нелюди продовжують тероризувати цивільних. Протягом доби під вогнем опинилися 12 населених пунктів Донеччини. Найгарячіше було у Авдіївці, Бахмуті, Часовому Яру, Торецьку, Курахову, Великі Новосильці, Карлівці. Росіяни накривали жителів Сходу з мінометів та артилерії, внаслідок чого було пошкоджено та зруйновано 20 цивільних об'єктів. 17 з них – це звичайні житлові будинки, в яких жили цивільні люди. Внаслідок обстрілів було вбито 4 людини, ще 9 поранено. Окрім того, правоохоронці виявили тіла 5 людей, які загинули під час окупації у населеному пункті Шандриголовому. Сьогодні нашій знімальній групі вдалося провести день з рятувальниками міста Костянтинівка. Надзвичайники щоденно розвозять питну воду у ті райони міста, що від травня без води. Ба більшість об'єктів критичної інфраструктури, включаючи насосні станції, що качали воду, були зруйновані рашистами. Тож про важкі будні ДСНС далі дивіться наш сюжет. Для мешканців багатьох населених пунктів Донеччини такий сигнал автівки означає, що людям привезли воду. Цей район Костянтинівки без життєдайної вологи вже кілька місяців. Тому люди тут навчені, чують звук машини, одразу ж з відрами виходять до неї. Началось лето и без воды вообще. Хочется хотя бы часочек в день, но до нас не доходит. Тех районов хоть чуть-чуть дают, нам вообще погибель без воды. Это связано. А у нас вода от Белой горы подходит. І там бойові дії, там ні ремонт, нічого не можуть зробити. Сказали, ждіть. Вже півроку цей район міста без водопостачання. Рашисти ще весною знищили насосні станції. Дістатися туди для ремонту неможливо через постійні бойові дії. Натомість людей без води не залишили. Місцева влада спільно з ДСНС ще у травні організувала постійний підвіз саме питної води. Але людям і помитися треба, і попрати. Тому набирають її з запасом. І каналізація, і окна. Купаемся в тазиках, как и все здесь сейчас. Условия нам уже, как говорится, человеческие пока. Ванны мы забыли, что такое. Колонки, хотя в доме есть все, стиральные машины, все, но воспользоваться им сейчас как бы практически невозможно. Рятувальники підвозять воду у двір кожного будинку, аби людям було зручніше носити її до квартир. Однієї машини вистачає на 2-3 будинки. Потім треба їхати за поповненням. В день ми підвозимо не менше як 16 тонн води населенню. Також підвозимо воду критичної інфраструктури, це лікарні, об'єкти з перебуванням людей. Тобі ж, кому потрібно, тому підвозимо. Окрім цивільного населення, воду потребують насамперед медзаклади, які не припиняли роботу від початку війни. Я працюю на прачці лікарні, КПТ «Блил». Пожежники нам привозять воду в неділю 2-3 рази. Якщо б не вони, у нас би лікарні залишилися без води, на грязних би постелях лежали. Взагалі, кожен житель міста вдячний рятувальникам за їх працю. Бо у час війни всі розуміють, наскільки це важка робота рятувати. Витягати з-під завалів під рясними обстрілами, рятуючи від пожежі чи підвозячи воду, на яку щоденно розраховують тисячі людей. Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ACTV. Єдині новини. А до звільнених міст і сіл Харківщини та Херсонщини повертається життя. Туди проводять світло, якого не було півроку у деяких населених пунктах, а також людям підключають газ. Починає працювати «Укрпошта», щоб виплатити людям пенсії, яких вони не отримували, перебуваючи в окупації.
Разом із пенсією люди отримують і грошову допомогу. Загалом людям виплачено 18 мільйонів гривень. Кошти видаються жителям громад Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Окремо триває забезпечення і медиків Харківщини. Їм передали 5 нових карет швидкої та мобільну амбулаторію. Харківські експерти відібрали ДНК-матеріали у 450 похованих на масовому цвинтарі в Ізюмі, однак ідентифікувати всіх загиблих поки неможливо. Зразки потрібно співставити з ДНК-матеріалами родичів загиблих, а поки що біологічні матеріали здали лише 80 людей. У Харківській облпрокуратурі просять жителів Ізюмської громади, які родичі яких зникли безвісти, здати ДНК-аналіз. Зробити це можна в будь-якому регіоні України, навіть за кордоном. Відібрати ДНК-зразок можна самостійно. Як це зробити, повідомляють за вказаними номерами телефонів або в чат-боті Харківської обласної прокуратури. Це важливо також для об'єктивного розслідування загибелі людей під час окупації громади. Матеріали справи передадуть Міжнародному кримінальному суду для обвинувачення російських військовослужбовців у злочинах проти України. Нагадаю, після звільнення Ізюма на околиці міста знайшли масове поховання. Звідти ексгумували 450 тіл. У журналі, який вела місцева ритуальна служба, під час поховання людей є неточності. Зокрема, є могили, де поховані кілька загиблих, повідомили у прокуратурі. Ви можете здати ці ДНК-матеріали, ми зможемо використовувати цю базу, аби більш скоріше, ретельніше і достовірно співставляти інформацію, повідомляти людям про те, що саме відбулося з їх близькими особами. Путінський посіпака Рамзан Кадиров підтвердив загибель своїх найманців на Херсонщині. 23 кадирівця убито, 58 були поранені, з них четверо тяжко. Раніше повідомляли, що наші воїни завдали удару по базі бойовиків Кадирова в Херсонській області. У мережі писали, що ті ночували у школі, куди і прилетів снаряд. Одразу у трьох районах Київщини сьогодні чути вибухи. Надзвичайники закликають людей не панікувати. Це планові знищення ворожих боєприпасів. Це відбуватиметься у Бучанському та Вишгородському районах. Також велику кількість вибухонебезпечних предметів утилізовуватимуть в Ольшаницькому родовищі гранітів на території Рокитнянської громади. Загалом, після деокупації на Київщині сапери вже очистили від російського залізяча понад 40 тисяч гектарів. Але чимало лісів та полів і досі нашпиговані нерозірваними ворожими снарядами. Кожен день у російському полоні міг бути останнім. Далі історія про медикиню Валентину Зубко. Невпинно вона рятувала життя військовим у шпиталі Маріуполя, коли його розбомбили рашисти. Продовжила допомагати людям у бункерах заводу Ілліча. А далі майже півроку мороку у ворожих колоніях і СІЗО, але не зламалася. Це батьки приїхали до мене на реабілітації із братом і невісткою. От. І ще є фото, де ми тільки повернулися, знаходимося в госпіталі з дівчатами. Військова медикиня Валентина показує перші фото в Україні після російського полону. Потрапила туди 12 квітня із комбінату Ілліча в Маріуполі. У російській неволі провела 5,5 місяців. Нині після шпиталю повернулася на рідну Черкащину. З квітами зустрічають героїню у компанії, де тато працює трактористом. Отим своїм вчинком тоді, коли ви були на Маріуполі, знаєте, ви ж тоді не рятували тих людей, які є там. Ви тоді рятували Україну, яка вистояла, якій ви дали можливість перехопити дух. Дякую. Я дякую, що ви така є. Ви дуже великий молодець. Після медичної академії Валентина працювала у військовому шпиталі у Маріуполі. Там і зустріла повномасштабне вторгнення Росії. Разом з колегами до 15 березня продовжувала рятувати життя, аж поки медзаклад не розбомбили рашисти. Тоді перемістились на заводи. Зокрема, Валентина допомагала українським армійцям на комбінаті Ілліча. Я не була морально до цього готова, тому що бачити те, що там відбувається, і з нашими, і з військовими, і з цивільним населенням, і з безпосередньо самим містом, це дуже тяжко. Валентина могла виїхати з Маріуполя, але вирішила залишитися. Я думала, звичайно, що я можу загинути, це було неодноразово, але про полон я не думала. Вже не було і як надавати допомогу, чим надавати допомогу. От. В день полону я подзвонила до своїх батьків, сказала, що не буду виходити на зв'язок.
можливо, я буду в полоні. Куди їх везли, бранці не знали. Всіх перевозили із зав'язаними очима і руками. Так змінили три колонії і СІЗО на території Росії. Про умови Валентина говорить неохоче, щоб не нашкодити тим, хто досі там. Натомість з посмішкою розповідає про свій 30-й день народження, який зустріла в полоні. Дівчата-офіцери, які жили з нею, настільки змогли, зробили його світлим. Ми зранку проснулися, вони мене привітали, всі ми обійнялися, забажали одне єдине бажання, навіть два, щоб ми повернулися в Україну і ця війна закінчилася. Я повернулася з роботи, вони склали про мене пісню. Вони придумали такі самі мінімальні рухи, щоб не привертати увагу. А мій торт – це був кусочок хліба, в якого відірвана шкоринка, і так посередині встало, наче свічка. Ну все одно, це був найкращий день в полоні. Через 5,5 місяців Валентина разом з іншими бранцями поверталася додому. Полоненим вкотре не сказали, куди везуть. Думки були невеселі, зізнається жінка. Надія зажевріла лише тоді, коли в Білорусі їх посадили в комфортабельні автобуси, а потім розв'язали очі і руки. Я виходжу з автобуса, бачу бікборд з прапором України. Ну все. Тут же моїх сліз можна було не стримувати. Я просто ридала. І тут вітаємо в Україні. Я бачу жінку із телефоном. Телефон – це те, що я тоді дуже сильно бажала. Тому що позвонити батькам. Я набрала номер батьків, вони взяли трубку. Я сказала, що це я, що я в Україні. Вони також дуже плакали. Валентина ще проходить реабілітацію, набирається сил, трохи побуде з рідними, а потім знову до військової служби. В цей час потрібно внести свої хоч маленьку частинку, але щось свого для нашої перемоги. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, єдині новини. Сполучені Штати відреагують на удар по будь-якому американському об'єкту. Так у Білому домі відреагували на чергові погрози Росії. Цього разу збивати у космосі супутники Маска, які забезпечують Starlink для України. Представник Американської ради національної безпеки Джон Кірбі наголосив, Сполучені Штати притягнуть Росію до відповідальності за будь-який подібний напад, якщо він відбудеться. Втім, у подробиці, якою саме буде відповідь, Кірбі не вдавався. «Укрзалізниця» анонсувала 4 нові міжнародні поїзди. Зокрема, нічний переїзд із Києва до Перемишля через Вінницю. Поїзд «Київ-Кишинів» курсуватиме через день. Пасажири матимуть змогу пересісти на потяг до станції Яси, що у Румунії. Окрім того, поїздка залізницею з сполученням «Київ-Хельм» відтепер буде швидшою на 2 години. Так само, як і до Варшави. А з листопада «Укрзалізниця» відновлює сполучення «Харків-Хельм». З 11 грудня розпочне курсування новий щоденний рейс Австрійської залізниці «Відень-Чоп». Унікальний пункт здачі крові на колесах отримала Івано-Франківщина. Він зручний, функціональний і, головне, мобільний. Усередині міні-лабораторія та необхідне обладнання для збору та перевезення крові. Донорські крісла, ваги, помішувачі та спеціальні сканери. Є навіть генератор для автономної роботи. Тож кров можна якісно заготовляти в будь-яких умовах – міських чи польових. Частину її компонентів передають на передову та в лікарні, куди насамперед доправляють поранених. Спецавто передала мережа громадських добровольців. Його вартість понад 6 мільйонів гривень. Це перший автомобіль такого типу не лише на Прикарпатті, а й в Україні. Повністю враховані всі моменти для збереження, в першу чергу, якості компонентів крові. Тому що наше основне завдання – забезпечити вчасно якісними компонентами крові наше населення і наших вояків. Дія запускає бета-тестування програми доступного кредитування «Єоселя». Це ініціатива президента Володимира Зеленського. Українці зможуть придбати житло за пільговою кредитною ставкою. Першими під найнижчі 3% кредит зможуть взяти військовослужбовці за контрактом, захисники України, силовики та члени їхніх сімей, медики, педагоги, науковці, які працюють у державному та комунальному секторах. Із січня 2023 року програма працюватиме і для інших категорій. Їм стане доступний кредит під 7%.
Отримати позику можна буде у застосунку «Дія». Для цього досить натиснути лише одну кнопку. Далі ваші дані підтягуються з реєстрів автоматично, каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Надсилаєте заяву в один чи кілька банків і чекаєте на рішення. Зараз Мінцифри запрошує усіх охочих, хто підпадає під вимоги, протестувати нову програму в «Дії». Заява проходитиме реальний процес, і рішення банків будуть справжніми. Це можливість першими отримати іпотеку. Зареєструвалося вже 450 людей. Наступні новини за 15 хвилин. І далі розмовна студія з Яною Брензей.